Сьогодні перший день роботи пришкільних таборів на Волині. У Ковельському ліцеї номер 11 запрацював табір «Живчик», розповів начальник управління освіти Ковельської міської ради Віктор Бичковський. Наш девіз – один за всіх і всі за одного. У пришкільний табір привела семирічного сина Давида ковальчанка Оксана Здомищук. Ми дуже задоволені, тому що моя дитина буде займатися, вона буде і розважатися. Ми батьки працюючі, і дитині є де бути і провести гарно свій вільний час. Мені тут подобається, там малювали. Там розказували віршики. Працюватиме табір з 9 до 15.00 протягом 3 тижнів, говорить директорка Ковельського ліцею номер 11 Галина Сидорук. З її слів, відвідуватимуть табір 100 школярів. В таборі діти з 1 по 6 клас. Вони вже не один раз відпочивали в пришкільному таборі і, як правило, дуже задоволені. Мені подобається проводити час з дітками, малювати. І там всякі забави. Якщо є поганий настрій, то можна його швидко влаштувати на хороший. Мені тут дуже подобається, тут друзі. Зі слів директорки Ковельського ліцею номер 11 Галини Сидорук, у пришкільному таборі діє 5 загонів. У кожному з них по 20 школярів. Говорить, вихователі проводять заняття і в приміщенні школи, і на вулиці. Також впродовж таборової зміни з дітьми працює психолог. Ми розробили багато майстер-класів по виготовленню різних прикрас, різних паперових іграшок. Також будуть різні спортивні змагання, заплановані екскурсії. Я була вже 3 роки підряд, і тут дуже багато квестів. Цікаво. Мені дуже подобається ходити до лісу зі своїм загоном та проводити час з друзями. 10-річний Ілля каже, у пришкільному таборі подобається. Найбільше любить грати квести на тематику про тварин. Смачно кормлять, можна завести нових друзів. Я дуже цікавлюсь тваринами, вивчаю їх в своїх енциклопедіях. І пишу свої факти. Харчуватимуть дітей 2 рази на день, говорить директорка ліцею Галина Сидорук. Вартість сніданку і обіду – 65 гривень на добу. Для безпеки школярів, каже, у школі є спеціальне укриття площею 112 метрів квадратних. Буде абсолютно свобідно тут розміститися, і навіть загони зможуть щось організувати цікаве. Цього літа у Ковельській громаді працюватимуть 10 таборів. Їх відвідуватиме 660 дітей, розповів начальник управління освіти Віктор Бичковський. Минулого року у нас працювало 5 таборів, було 270 дітей. А цього року ми кількість збільшили, тим ще є сьогодні, цього року є попит. Є багато бажаючих діток, є багато бажаючих батьків для того, щоб дітки в червні місяці особливо мали можливість гарно відпочити. Зі слів керівника, на роботу пришкільних таборів із міського бюджету цьогоріч виділили понад 600 тисяч гривень. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.